серця, судин, шкіри та імунітету в Україні активно зростає попит на оливкову олію. Це, звісно, підвищує ціни на продукт, але людей то не лякає, бо її властивості безцінні. Приміром, в багатій на оливки Республіці Кіпр плоди шанують настільки, що оливкова гілочка прикрашає національний герб. Гектарами землі з оливковими деревами володіє чи не кожен кіпріот. Плоди місцеві збирають і одразу вичавлюють на спеціальних заводах. Хтось собі, хтось на продаж. Як виглядає свіжа олія без домішок, бачила наша Наталя Луценко. Ранок неділі й середи для кіпріотів – час бору оливок у садах. І так протягом осені і зими, коли плоди дозріли. Філіппо та Афіна мають опрацювати з десяток дерев. Збивають оливки пристроєм, схожим на величезну виделку. Утім, є й автоматичні апарати для збору врожаю. На острові кіпріоти часто купують шматок землі оливкового гаю, щоб мати власні плоди. Виглядає, ніби я розчісую ці гілочки. Відтак оливки спадають на ковдру. На опрацювання одного дерева піде приблизно 30 хвилин. На перший погляд процедура не складна, утім за день добряче виснажує. Паралельно Філіппо працює ще й з ножицями. Для дерева це корисна процедура. Я зрізаю гілки, щоб наступного року вони були міцніші, а врожай кращим. Оливки не можна шкодувати. У ящичках мікс і зелених, і темно-синіх плодів. Це теж оливки просто дозрілі, які ми звикли називати маслинами. Різниця між цими оливками незначна. Вони всі корисні для організму. Однак олію добре робити з поєднання зелених і синіх плодів. Далі зібраний врожай привозять ось на такі олійниці. Тут плоди одразу переробляють в олію. У районі Пафоса кілька таких локацій. Тож за день сюди можуть приїхати і 300 селян з сусідніх регіонів. Андріас привіз 300 кілограмів оливок, отримає 60 літрів олії. За послугу має віддати 10% від ваги, тобто 30 євро. Торік я сюди приїжджав 10 разів, бо олію ми не лише в сім'ї вживаємо, але й продаємо. Цього року я тут вже вчетверте. Ця олія не рафінована, тому містить найбільше корисних елементів, особливо вітаміну Е та А. Продукт обов'язковий на кухні у кіпріотських жінок. Олію використовую всюди, заправляю салати, смажу на ній чи просто капаю на хліб із сіллю. Цей сезон на острові плідний. Лише під час наших зйомок до ангара приїхало з 30 автівок. Пристрій перечавив тонни оливок. Цей бізнес активний лише 2 місяці на рік. Зараз саме сезон, і тому вся наша сім'я працює тут. А взагалі у кожного з нас є й інша робота. На таку олійницю заїхати може кожен охочий і одразу купити в селян пляшку олії. Свіжіше просто не буває. Перший місяць вона має відстоятись, щоб зникла гіркота. Якщо на Кіпр не збираєтеся, то в українських супермаркетах така олія має позначку «Перший віджим». Корисна, бо не рафінована. З Кіпру Наталі Луценко, Дмитро Матвієнко, «Факти», ICTV.